Шосткинську громаду підключать до високошвидкісного інтернету. Оптичний зв'язок у селах проводять за рахунок субвенцій з державного бюджету. Її отримали ті населені пункти, де до цього не працював жоден з інтернет-провайдерів. Були виставлені деякі критерії. Це, звичайно, кількість населення, присутність закладів, а також відсутність вже існуючих провайдерів або оптоволоконних мереж. Шосткинській громаді під ці критерії у нас потрапило 10 сіл. Чому 10? Тому що деякі села, наприклад, Клишки, Чаплівка, Ображівка, вони вже мали підключення. Оптоволоконну мережу вже приведено до 8 сіл Шосткинської громади. Однак лише у 4 інтернет-зв'язок вже перевірено і дозволено до використання. Серед них – село Гамаліївка. Школи тут немає, тож до мережі під'єднали місцевий клуб. Тепер гамаліївська молодь може користуватися дуже якісним, швидким інтернетом. Всі раді і дуже вдячні державі за безкоштовне проведення інтернету до сільського клубу як соціальної установи. Тетяна Олексіївна – завідуюча місцевим ФАПом. Сподівається, що в наступному році інтернет проведуть і до її закладу. Це значно спростило б роботу медиків. Що за передачі? І прививки діємо, щоб оттуда подоставати. Ну, в общем, все вже. Вся документація вже читає, що вже карточки амбулаторні переводять, теж на інтернет. Все кроме електронку переходить. Під'єднати до мережі власні будинки можуть і місцеві мешканці. 12 родин вже подали відповідні заявки. Інші з підключенням не поспішають. Я телефон підключаю, мені дешевле телефон. Я 100 гривень поповнила, ну, тобто, везде мені все. І телевізор смотрю, і как бы, мені дешевле так. А 300, я б підключилась, ну, 300, для мене це дорого, 300 гривень. Наскільки погодилося? Ну, хоча б 150, це саме приділ. Окрім Гамаліївки, високошвидкісний інтернет підключений у Тиманівці, Пирогівці та Лушниках. До кінця року він з'явиться ще у 6 селах. Олена Бакун, Володимир Користін. Шостки спеціально для ТВ.